7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Майже 15,5 тисяч нових заражень коронавірусом в Україні минулої доби. 481 людина померла від ускладнень. Це найвища добова смертність за всю епідемію. У шпиталах напередодні 5,5 тисяч хворих. Це теж рекорд. Найбільше нових інфікованих у Києві, на Одещині, Львівщині та Харківщині. Від початку протиковідної вакцинації першу дозу сироватки отримали понад 320 тисяч українців. Сьогодні пріоритет вакцинації – це медики первинної ланки. Це працівники соціальної сфери і люди поважного віку 80+. Тому я звертаюся до дітей, до онуків, до родичів. Будь ласка, допоможіть вашим близьким записатися на вакцинацію. Записатись людей такої категорії до пунктів щеплень можна досить просто. Через сімейних лікарів або звичайним телефонним дзвінком до реєстратури. Ми максимально спростили ці процедури. Попри зростання кількості хворих, тотального локдауну в Україні не буде. Лише в проблемних регіонах, обіцяють в уряді. Від п'ятниці почервоніють ще Запорізька і Хмельницька області. А в Харкові із суботи посилять карантинні обмеження. Всі ресторани, непродовольчі крамниці, салони краси, спортивні установи і заклади культури працюватимуть до 8 вечора. Утім, громадський транспорт разом із метро курсуватиме без змін. А от три області можуть покинути червону зону і послабити карантин. Це Чернівецька, Івано-Франківська і Закарпатська. Напередодні про таке заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Чи справді в цих регіонах знизилися показники захворюваності, з'ясовував Іван Сірецький. Чернівецька область у червоній зоні вже понад місяць, від 1 березня. Люди тут уже втомились від жорсткого карантину. Тож новина про можливе послаблення обмежень – мед для вух чернівчан. Ну, если выйдет так хорошо, мы все будем только рады, довольны. Епідеміологи ж застерігають, радіти зарано. Хоч ситуація і стабілізувалася, в області значно перевищена норма госпіталізації на 100 тисяч населення. Цей показник має бути менше, ніж 60 людей за останній тиждень. На Буковині ж наразі 90. Цей показник є дуже серйозним, тому що фактично він відображає тягар на систему охорони здоров'я. Чим вищий є рівень госпіталізації, більше зайнятість ліжок. Водночас вихід із червоної зони уже за кілька днів цілком імовірний, кажуть фахівці. Адже інші показники захворюваності істотно знизились. Якщо на початку березня за тиждень виявляли до 4 тисяч нових випадків, то нині удвічі менше. Наші епідеміологи в епідрозслідуваннях дуже чітко визначають, що школи, святкування, вони були основними такими заходами, які давали поштовх для швидкого поширення вірусу. Нині триває Великий піст, тож на Буковині масові банкети не влаштовують. Та й самі буковинці переконують, стали відповідальнішими. Ми по можливості, коли була велика захворюваність, ми не виходили, тобто з дому, в сенсі, де в людні місця, в масках, все як має бути. Наразі область повернулася до тих показників захворюваності, які реєстрували всередині лютого. Однак стан більшості нових хворих тяжкий, та й рівень смертності стабільно високий. Це ті такі найобтяжливіші показники, і вони залишаються серйозними, тому жодних підстав до такого якогось розслаблення наразі немає. Остаточне рішення про перехід до помаранчевої зони та послаблення карантину мають ухвалити найближчим часом. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. У світі за добу коронавірус підхопили понад 650 тисяч людей. Найбільше нових хворих в Індії – понад 126 тисяч. На другому та третьому місцях – Бразилія і США. У Європі рекордсменом захворюваності стала Туреччина – більш як 54 тисячі нових заражень. Загалом від початку епідемії у світі інфікувалися понад 133,5 мільйони. Майже 3 мільйони померли. Чотири рази порушили режим тиші російські найманці минулої доби. Неподалік Опитного атакували українські позиції з мінометів 82-го калібру, а біля Гнутового, Широкиного та Водяного – із гранатометів і стрілецької зброї. Наслідок обстрілу один український військовий зазнав осколкового поранення. Стягування Росії військ до українського кордону і активізація бойовиків поблизу лінії зіткнення змушує командування Збройних сил тримати армію в постійній боєготовності. В районі операції Об'єднаних сил тренуються танкісти, а на межі з окупованим Кримом – екіпажі вертольотів і десантники. Відпрацьовують різні сценарії протидії ворожому нападу. Докладніше у матеріалі Руслана Сміщука.
Під ураганним вітром дістаємося до передових позицій посеред степу. Це Світлодарська дуга – виступ фронту, що вгризається в лінію оборони супротивника. Що 15-20 хвилин чутно гуркіт зброї вдалині. Періодично на горизонті щось вибухає, але по класифікації військових це ситуація спокійна. Вони на такі поодинокі простріли бойовиків навіть не реагують. Буває таке, десь стріляють. Пролітає щось таке крупнокаліберне. Але взагалом нічого такого, як сказати, серйозного нічого вроді поки немає. Серйозне це, наприклад, підготовка супротивника до загострення ситуації чи навіть маневрової війни. Саме цим лякають бойовики останнім часом на тлі повідомлень про пересування російської військової техніки біля українських кордонів. Проте деяку активність ворога тут усе ж таки фіксують. Неодноразово вечорами чути рух техніки, пересування. І це важка бронетехніка, тому що неодноразово було чути танкові двигуни. Якісь дії є. Чи це гра м'язами, чи це підготовка до якихось рішучих дій, в даний момент сказати не можемо. Ну, ми готові. У таких умовах на сході за смугою відведення важкого озброєння українські танкісти відпрацьовують різноманітні сценарії відбиття ворожих нападів. Якщо ти добре знаєш противника, його тактичні дії, його легко знищувати. А це вже навчання поблизу іншої окупованої території – Криму. Тут українські десантники та бойові гелікоптери відпрацьовували відбиття висадження морського десанту. Воїни-десантники були підняті за тривогою та вийшли у визначений район виконання завдань, де, захопивши плацдарм, приступили до проведення протидесантної оборони морського узбережжя. Їх дії прикривали підрозділи армійської авіації. Мета таких навчань – скоротити час реагування на ворожі дії та підвищити ефективність підрозділів української армії. Руслан Сміщук, Сергій Місеєдов та Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Засідання тристоронньої контактної групи закінчилося безрезультатно. Переговори тривали 6 годин. Як повідомив спікер української делегації Олексій Арестович, усі учасники погодилися повернутися до режиму тиші на Донбасі, проте підписати відповідний документ не вдалося через позицію Росії і підконтрольних їй бойовиків з ОРДЛО. Президент України провів зустріч з головою військового комітету НАТО Стюартом Пічем. Володимир Зеленський подякував Альянсу за підтримку, зазначив, що Україна неухильно дотримувалася режиму припинення вогню на Донбасі від липня до грудня минулого року. Тоді, за словами президента, фіксували лише поодинокі постріли і значно зменшилася кількість загиблих. Але від початку цього року ситуація на фронті ускладнилася і Україна вже втратила понад 20 військових. Майже 3 мільярди доларів додатково може отримати Україна від МВФ. Про це розповів очільник Нацбанку. Нині у фонді обговорюють ініціативу щодо додаткової емісії спеціальних прав запозичення. Йдеться про 650 мільярдів доларів, які розділять між нужденними країнами, залежно від квот. Економісти впевнені, Україна має всі шанси отримати свою частку. І вже цього року. І ми побачимо, що це рішення буде прийнято і до осені. Тобто це за межами програми, в якій ми зараз знаходимося, за межами тих траншів, які ми очікували по 700 мільйонів. Це є просто разова допомога. У Вірменії відбувся жіночий антиурядовий протест. Активістки намагалися прорватися до будівлі держустанови. Вимагали відставки прем'єр-міністра Нікола Пашиняна, а також повернення всіх полонених, захоплених під час Карабаського конфлікту. Протестувальниці впевнені, що влада приховує правдиву інформацію про воєнні втрати. Поліція почала масово затримувати активісток. У відповідь жінки обкидали будівлю уряду яйцями. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.